У пригоді. Народна притча. Пішов раз лев на лови і зустрів мишку. Хотів її з'їсти, вже й лапою надушив. А мишка й каже йому: «Ой, леве, могутній владарю, не їж мене, змилуйся наді мною, бідною, маленькою мишкою, я тобі за те в пригоді стану». Засміявся лев: «Ти мені в пригоді станеш? Якась нещасна мишка? Мені, цареві над звірями, у пригоді може стати? У якій же це пригоді? А хто може теє знати?» каже мишка. «Тільки благаю я тебе, зглянься наді мною». Зглянувся лев, пустив мишку. Подякувала вона і побігла швиденько до своєї нірки. Коли це за яким часом попався лев у тенета? Б'ється сердешний, борсається в тенетах. Нічого не зробить. Ще гірше заплутався в сітку. Аж де не взялася мишка. Одну петельку перегризла, другу. Як заходилася, то таку дірку в тенетах зробила, що й лев виліз. Тоді мишка й каже левові: «А що, бачиш, і я, маленька мишка, тобі в пригоді стала». «Бачу», каже лев, «віддячила ти мені і навчила мене. Спасибі тобі». «Я бачу, що добро, зроблене комусь, сторицею повертається», записала Олена Пчілка.